14 січня, ми всі сьогодні посіваємо, не всі, а хлопчики, дівчатка вже відпочивають, бо вони, можна так сказати, відпрацювали вчора ввечері. Старий новий рік минає, вже можна казати, вже відсвяткували такі новорічні наші свята. І, звичайно, як їх святкувати без вертепу, так вже повелося. Тут у нас в Україні така шикарна давня традиція зустрічати справжній прекрасний вертеп в нашій студії, а саме лисичанський вертеп аматорів, тобто люди не професіонали. Хоча неозброєним оком видно, які ж ви любителі. З таким-то антуражем. Справжні професіонали. Створений лисичанський вертеп аматорів за ініціативу членів громадської організації «Міст 310». Вітаємо вас усіх у нашій студії. Керівник Олексій Горленко, ви вже, шановні знайомі, з ним вже попосівав, вже, можна сказати, половина справи зроблена. Скажіть, як ви утворились, як ви вирішили організувати вертеп аматорів? Вертеп організувався 5 років тому. Ми вже 5-й рік виступаємо в Лисичанську. Коли я переїхав до Лисичанську, я дуже хотів на свята якийсь такий гучний, щоб вони були свята. Але, на жаль, у нас на Луганщині такого немає, ну дуже мало. Я вирішив, якщо я не можу кудись поїхати на свята, то я можу створити свято тут. У соціальній мережі написав: друзі, давайте. І почали відгукуватись однодумці. І ми почали створювати вертепи. І вже 5-й рік виступаємо на головній площі Лисичанська, і не тільки, з нашими вертепами. Ми знаємо, що окрім того, що ви є вертепом, ви ще зараз дуже багато людей з різних районів Луганської області цим вертепом. Нещодавно, буквально на Різдво, була організована у Лисичанську така масштабна вертепна хода. Тобто утворилося іще дуже багато вертепів за вашу ініціативу. Тобто ви вирішили із Лисичанська зробити такий невеличкий Львів. Бо Львів вважають таким осередком, так? На Різдво купа вертепів завжди. Як цей процес відбувався, заохочення всіх інших до Лисичанська? Ну, ми є також учасниками вертеп-фесту, який проходить у Харкові, вже вдруге були у Харкові, і у тому році збирали керівників вертепів з усієї України. Коли я поїхав, ну, також надихнувся ще більш вертепом і вирішив, що ну просто вертеп в Лисичанську, це так просто вже для нас. Треба зробити щось гучніше і підключити інших. І ви так з командою порадились і вирішили створити фестиваль. Тобто також ходу, також, щоб люди показали свої вертепи. Ми почали шукати учасників. Як вияснилось, у нас в Лисичанську також вже є вертепи, вони організувались. До нас долучились 10 колективів з Луганської області та навіть один з Донецької області. Так, у нас було більше 400 учасників ходи, ого, а 8 колективів виступали з Луганщини та Донеччини. Це не перевершено для першого разу. Одразу 400 людей. Це просто феєрія. Просто бачила відгуки, які писали в соціальних мережах, що це було дуже масштабно і дуже яскраво. Які складові мають обов'язково бути у вертепі? Я бачу, що у нас є красиві україночки, так. А в нас наче є коза, наче є янголи. Хто ще має бути? Ви в повному складі сьогодні у нас у студії? Можна я відповім так. На це запитання? Ну, як трошечки так, чуть-чуть, з історії вертепу. Вертеп повинен, може состояти із трьох людин. Так, ну, а перша, головна роль – це роль іде звездаря. Це головний персонаж вертепу. Вибачте, я про вас забула. Ось, так. Друга роль іде за звездарем. Це іде звонар. Тобто він оповіщає усім, що ось іде вертеп. Покажіть цей звонар. Ось вони, наші дзвіночки. І третя людина, це якби то, ну, по-старовинному називається мехоносець. Тобто то та людина, яка в шубі? Так, так, в шубі і збирає, ну, самі розумієте, носить. Ага, то такий, знаєте, кремезний чоловік, який може нести все наколядоване. Так, так. Тому саме в нього і шуба, все зрозуміло. Так, саме таке. Ну і далі
Янгелятки наші, так, ну, україночки наші. Ну, оце так, так складається. Часто густо, я от порівнюю із львівським вертепом, у вас лише позитивні такі герої. Там завжди ще є якась там, я не знаю, чи смерть із косою, чи якась чортеня. У вас щось таке є подібне? Є якийсь негатив? Звичайно, є, тому що в нас... Була, ми виступали, сьогодні ж ми щедруємо, козу водимо, а коли ми виступаємо на Різдво, в нас є ще чорт, який також, без чорта не може бути. В нас є, була навіть смерть, але не цього року. Тобто зараз в нас лише чорт з таких персонажів, не дуже яскравих. У нас є царі, волхви, в нас є пастухи, але сьогодні вони всі україночки, тому що українська традиція святкування Василя. Ну, тут не дуже потрібен чорт. Сьогодні ми згадуємо наші українські. Так, давайте будемо без чорта. Одразу пропоную вже переходити і подивитися на всю красу нашого рідного лисичанського вертепу. Так. Давайте, ми очікуємо. Ми заспіваємо вам козу, тому що 14 січня на Василя жінку ніколи не пускали до хати і лише з козою. Тому обряд водіння кози був завжди, і ми його продовжуємо. Ой, коза, коза, яка ж ти дурна, яка ж ти дурна. Хвали згрозили з козою бити. А я тих стрільців дай не боюся, тільки боюся одного діда. Одного діда сіда борода. Берем з коле, он мене з коле, з правого кушка потече юшка. Нашому поклонися, а ти, хазяйка, не скупися. Дай кусок сала, щоб коза стала. Дай мірочку жита, щоб була коза сита. Дай мірочку речки на варенички, а зверху ковбаса і колядка вся. Вау, це було просто феноменально. Які там львівські вертепи? У нас є свій пречудовий, фантастичний. Бажаємо вам і надалі розвиватися. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії і поділилися реально цією феєрією. Її треба показувати всім, всім, всім. Треба вся Україна, щоб побачила, який на Донбасі свій дуже класнючий вертеп. А ми, так би мовити, закругляємо, зворочуємо цей вертеп. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися, навіть співали, водили козу сьогодні із лисичанським вертепом Ніни Аматорів, справжніх професіоналів.